Пожежа спалахнула на турецькому курортному острові Мармара. Горіли соснові ліси. Вогонь швидко поширився через сильний вітер і спеку. Гасити довелося з гелікоптерів. За повідомленнями місцевих ЗМІ, полум'я знищило щонайменше 5 житлових будинків і впритул підступило до десятків інших осель. Їхніх мешканців евакуювали. Тамтешні фермери поскаржилися, що від займання постраждала худоба.